Сьогодні кафедра теорії методики фізичного виховання Чорноморського національного університету імені Петра Могили проводить змагання з настільного тенісу, мета яких є популяризація цього виду спорту та продовження змагань, які почалися ще з 1 вересня, по практично всім ігровим видам спорту, які проводяться в нашому університеті. На змаганнях будуть приймати участь 9 факультетів нашого вузу. На сьогодні заявки вже подали 11 команд. Саме більше заявок подано від команди факультету комп'ютерних наук – 6, а також представники других факультетів. Змагання будуть сьогодні проходити по системі з вибуванням, а також по коловій системі. Це буде називатися змішана система змагань. Повністю суддівство буде обслуговувати бригада викладачів кафедри теорії методики фізичного виховання. Головний суддя змагань – майстер спорту України міжнародного класу Сергієнко Юрій Макарович.